Траса Н-14, Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв. Водій 40-тонної вантажівки Олександр Лімантайнен про обмеження руху не чув. Про ситуацію з дорожнім покриттям на трасі говорить. А ви не бачите самі? А ви не бачите самі? Їздити неможливо. Перевантаження і все інше. Фірми карати не перевізника, а фірми, які перевантажують вантажівки. Там людям нічого. Так, начебто нічого. Ну ось дорожники працюють, черг немає, зерновозів. А так все як було, машини їздять. Роботи на трасі між Миколаєвом та Кропивницьким тривають одночасно на кількох ділянках, говорить Михайло Ганич, заступник керівника служби автодоріг. В селі Годіноворино тривають роботи з підготовки дорожнього полотна, тобто земляного полотна до укладання нижнього шару основи, і тривають роботи по ремонту штучної споруди. На ділянці між селами Росіяцьке та Годіноворино майже завершені роботи 100% для укладання цементобетонної суміші верхнього шару. І тривають роботи безпосередньо в самому населеному пункті село Росіяцьке. Але по селу Росіяцьке є проблеми з переносом інженерних комунікацій. Ремонтні роботи узгоджені з патрульною поліцією. З сьогоднішнього дня на автодорозі Н-14 від села Осіяцького до Водяно-Ларино вводиться обмеження руху для великогабаритних транспортних засобів вагою понад 10 тонн. Дане обмеження вводиться у зв'язку з ремонтними роботами, які будуть проводитися до кінця поточного року. Схема об'їзду є на сайті служби автодоріг Миколаївської області. Ремонт коштуватиме майже 380 мільйонів гривень. З боку Баштанського шосе триває ямковий ремонт. Її повністю вичищають, видувають. Її повністю очищують, видувають до основи, щоб не було ані пилу, ані води. Потім смолою проливаємо. Шар насипали, втрамбували. Знову шар просипали, і ось так засобом просочення, шарами, виходить, ліквідується яма. І ось ви бачите периметр. І виходить ось такий ямковий ремонт аварійний. Капітально відремонтують 13,8 кілометрів дороги Н-14. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.